Сьогодні Мукачеву у жалобі, адже війна обірвала життя чоловіків, що до останнього подиху мріяли про перемогу рідної держави. Справжні герої – мужні та відважні захисники Михайло Ільтьо та Олександр Свида. У боротьбі за незалежність України віддали найдорожче – власне життя. 500 днів, як триває ця страшна війна проти нашого народу. Війна, яку можемо назвати вітчизняна, бо ми боремося за свою вітчизну, за свою батьківщину, за свою рідну землю. І кожного разу, коли ми так стоїмо над нашими хлопцями, які вкриті прапором України, то задаємо собі питання, що твориться в моєму серці, коли я є тут. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці останню путь захисників прийшли провести близькі, друзі, родина та побратими. Кожен з присутніх помолився, аби душі захисників знайшли спокій на небесах. Вони відважно взяли про зброю, щоб дати відсіч жорстокому загарбнику і насильнику. Це почуття пошани, воно є дуже важливе. Коли ти втрачаєш сина, коли ти втрачаєш чоловіка, коли діти втрачають батька, то це є надзвичайно глибокий біль. І лише Бог може його запрезентувати. Михайло Іванович Ільтьо народився 23 травня 1985 року та проживав у місті над Латорицею. Боронив державу у складі військової частини А-44-47. Був хоробрим військовослужбовцем. Захищав Україну на східних рубежах. Прощається від жінки Тетяни, дочок Анастасії та Софії. Прощається від брата Олександра і його сім'ї. Прощається сьогодні від усіх нас і від Святої Матері. Свида Олександр Михайлович народився 18 лютого 1977 року. Разом з родиною проживав у Мукачеві. Початком війни не міг залишатися осторонь та взяв зброю до рук. Проходив службу у складі 128-ї окремої гіркоштурмової Закарпатської бригади. З початком війни вступив до Збройних сил України. Після повномасштабного вторгнення в Україну йшов добровольцем до 128-ї окремої військово-штурмової бригади. З перших днів захищаючи батьківщину і весь український народ від підступного та державного ворога. Боровся до останніх днів свого життя. Життя захисників обірвалося під час виконання службового обов'язку 14 червня 2023 року. У чоловіків залишилися родини – батьки, дружини та діти. Сьогодні вони оплакують своїх рідних чоловіків. Ми наповнені болем глибоким, але знаємо, що Небесний Отець не залишає зроблене добро без нагороди. Так нам каже сильно, дуже сильно сьогодні Євангеліє. Всі ті, що творили добро, воскреснуть на вічне життя. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисників. Дякуємо за їх боротьбу, за героїчні вчинки на полі бою, за те, що до останнього подиху виборювали для батьківщини мирне небо. Пам'ять про їхні подвиги житимуть у серцях всього українського народу вічно, адже герої не вмирають.